переможні! Дякую за підтримку. Стель Дюбей, Денкі Бельджіум. Цього нас дякую. Ну і зараз для вас звучить пісня, яка має назву «Батькова хата», а на юрт в перекладі кримсько-татарською мовою. Де б ми не були, ми повертаємось до рідного дому, де наше серце, де наша душа. Наш Крим, наше рідне Чорне та Азовське море, наші гори, наші люди, наш найважливіший скарб. Дякую, я бачу наш кримсько-татарський прапор. Сахала нас, дай вам піравір, тільки разом. Візьмі чубешек саяла, білем бузель гирлер парда, алма ватан бирдане ола. О, ерде эфим веюриги. Ернен бағлы үмітлерім, о ерден селемес ізлерім. Мелетим мен бұл сана селем, сана бұйып сайғы дұям. Юқтым сана мен Азербайджан та Манда, бачу-бачу, всі країни світу з нами. В домі, де живуть мої батьки, і мене у гості виглядають. Там мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Дякую за те, що звідсіля, від цього низенького порога потекла у світ наша дорога, та для нас усіх рідна наша земля. І куди б дорога не вела, а душа здається там нині, де у білявій хаті край села. Наша душа в наших рідних містах, в наших рідних селах, з нашою рідною Україною. І ми обов'язково повернемося. Слава Україні! І куди б дорога моїй великій Україні, а душа, здається, там і нині, у білявій хаті край села. Менден, менем юрегім, хрумда, разом ми переможемо. Слава Україні, слава Криму! Саволонос, мерсі, беданг. Дякую вам, рідні, любі, любі мої українці. Дякую. Дякую всім країнам, які разом з Україною, які допомагають Україні. Дякуємо Бельгії, всім, хто прийняв наші родини у себе в домах. Відкрили для нас не тільки двері свого будинку, а й наші, а всі серця. Дякую. Тримаємось, бо ми того варті. Повернемось. І Крим – це Україна. Крим!
Слава Україні! Це Україна! Україна! Крим! Це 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 Україна! Дякую вам! Дякую за це! My dear friends, here...